визначенням, кредитна спілка – це неприбуткова громадська організація. Щось на кшталт кооперативу, де кожен з клієнтів є членом спілки. Один кладе кошти на депозит, інший отримує позику на цю суму. В теорії все ідеально. Проте із масовими неповерненнями кредитів вкладники перетворилися на заручників. Під ризиком близько 125 тисяч чоловік і загальна сума вкладів, яких перевищує 3 мільярди гривень. Там ситуація така, там взагалі відсутнє гарантування вкладів. Є деякі спілки, які страхові внески оплачували, але там сума набагато нижча, ніж фонд гарантування вкладів. Ну, як правило, це досить незначний відсоток. І взагалі в нас 827 кредитних спілок, з яких 200 під ризиком банкрутства. Керівництво кредитних спілок роздало гроші вельми ненадійним позичальникам. Тільки такі були ладні брати кредити вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж пропонували банки – під 40, 50 і навіть 60% річних. При цьому сума кредиту в одні руки становила в середньому від 1 до кількох мільйонів гривень. Брали такі позики або аферисти, або спекулянти, що сподівалися швидко розбагатіти, наприклад, на перепродажі нерухомості. Люди при стабільних росту цін на нерухомість, на землю ризикували, брали великі кредити, тільки зробили ті помилки, які їм надали. А сьогодні цінова політика на нерухомість, на землю значно впала, і той підприємець, він зможе повернути кредит, але йому сьогодні не дуже вигідно, тому що він не може реалізувати ту чи іншу заставу, чи що в нього є, тому що чекає кращих цін. Що спільного між кредитними спілками та мильними бульбашками? Так само, як бульбашки, кредитні спілки виникали швидко та виглядали багатообіцяючі. Проте швидко луснули, лишивши по собі лише мильно-детективні історії. Ігор Костянтинович – пенсіонер. У кредитну спілку вклав усі свої заощадження. Сума була чималою, а відсоток – дуже спокусливим. Вдвічі більшим, ніж пропонували банки. Я обнаружив рекламні проспекти цієї спілки і вирішив, ознайомившись з содержанням, вирішив, що от можна поверити сюди. Але я не дурак, вирішив перевірити, що ж вона із себе представляє. У нас була така регуляторна політика, которая находится здесь, на Гринченко. Я пошел к председателю управления регуляторной политики, Оленчик по фамилии, проверил через него. Он мне сказал, что ребята, успокойтесь, она только что организована, ничего страшного в первый год не будет, во второй тоже, обычно они все осыпятся где-то на четвертом-пятом году. Тож чоловік ризикнув. Спочатку все було як по маслу, та згодом виплачувати відсотки припинили. А потім і взагалі повертати гроші відмовилися. Пролежали мої средства там десь 2005-2002 роки. І все. І значить так все полопалось. Зараз я не отримую ні проценти, ніяких средств. В общем, став нищим. Якщо раніше я був, вважали ми себе людьми середнього класу, то тепер ми просто стали жити на нищенську пенсію. Далі наш герой звернувся до суду. Виграв. Проте ситуації це не змінило. Виявилося, що грошей у спілки немає. Так само, як і основних фондів. Приміщень, майна, яке можна реалізувати, щоб задовольнити вимоги кредиторів. Вкладники залишилися наодинці зі своїми проблемами. Все проблемы кредитных союзов – это внутренние проблемы кредитных союзов. По Конституции и законодательству государство вообще не несет ответственности по обязательствам кредитных союзов, и это правильно. И там эти проблемы решаются успешно, где сами вкладчики кредитных союзов активно участвуют в управлении кредитных союзов и умеют защищать свои права. Сергій – ще один постраждалий вкладник. Прогорів відразу у двох кредитних спілках – київській та одеській. Після довгих митарств нарешті отримав інформацію про справжній фінансовий стан спілки, в якій гроші зникли, як у Бермудському трикутнику. Коли ми не довірили на Госкомфінуслуг, вони ввели временну адміністрацію, для того, щоб ми могли, отримали можливість провести общее собрання. Общее собрання було проведено, ми змістили предыдущее управління і отримали доступ
к информации, к финансовым документам, выяснилось, что 80% активов спилки украдено. Представляете, 110 миллионов, из них 80%, это считайте, почти 90 миллионов украдено. Цікаво, що чимала кількість спілок видавала великі позики фактично без застави – родичам або знайомим – за традиційні відкати. Проте більшість кредитних махінаторів змогла уникнути відповідальності. Ми звернулися і в міліцію, і в прокуратуру. Все время получали відповіді о том, що нет состава преступления, хоча факти були налицо, що происходит в спілці. Деньги просто уходили. Тим часом у парламенті чекає чергового розгляду проєкт закону про створення фонду гарантування вкладів кредитних спілок. Та плекати ілюзій не варто. Досить лише згадати про темпи повернення вкладів Ощадбанку СРСР.